Доброго ранку, 8.30, на ЮА «Поділля», випуск новин, в студії працює ведуча Світлана Поробок. 67 громадських проєктів подали хмельничани в рамках бюджету участі. Наразі триває голосування за 29 відібраних проєктів. Про це новинам на Суспільному розповіла начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 21 листопада і кожен охочий може підтримати 5 проєктів, які йому до вподоби. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. На наступний рік ми виділяємо 3 мільйони гривень для реалізації проєктів. В попередні роки були, якщо сумарною сумою, вже витрачено 5 мільйонів гривень на подібні проєкти. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту. В минулому році були заявлені такі цікаві проєкти, як смарт-бібліотека. Є проєкт по влаштуванню відпочинкових зон біля нашого спортивного комплексу «Плоскирів». І з'явилися два парклети, де після занять спорту можна відпочити, провести гарний час. Дуже цікавий проєкт – це майданчик для гри в бочі. Це нова для Хмельницького гра, і вона завдяки таким проектам громадських ініціатив була впроваджена у цьому році теж. Всеукраїнська акція «Ні розпродажу землі» розпочнеться сьогодні в 9.30 на магістралях України. В Хмельницькій області акцію проводитимуть на автодорозі Я-50 біля села Прибузьке Хмельницького району. На неї зберуться члени громадської спілки фермерів «Всеукраїнська аграрна рада», повідомляє заступник голови спілки Алім Міщук. За його словами, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 2178-10 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мають прийняти сьогодні на черговому засіданні Погоджувальної ради. Алім Міщук розповідає, уряд планує прийняти законопроєкт до проведення парламентських слухань щодо земельної реформи, які мали відбутися 4 грудня цього року. Учасники акції хочуть закликати президента, уряд та депутатів відкликати подані законопроєкти про ринок землі. На думку мітингарів, вони спрямовані на олігархізацію аграрного сектору і знищення малого і середнього фермера. Такі рішення підготували в 15 обласних та 64 районних радах України. На акції «Ні продажу землі» працюватимуть кореспонденти Суспільного. Подробиці ми дізнаємося в наших денних випусках новин. 460 дітей, які склали 28 команд з усіх куточків України, взяли участь у відкритому Кубку міста Хмельницького з художньої гімнастики. Тривали змагання впродовж 2 днів. Про це розповіла головний суддя змагань Олена Реп'єва. Подробиці далі в сюжеті. Відкритий Кубок міста з художньої гімнастики відбувається щороку у Хмельницькому. На змагання приїжджають учасники з різних міст України. Христина Берник з міста Чернівці не вперше приїздить на ці змагання. Художньою гімнастикою займається 1,5 роки. Дівчина розповідає, задоволена тим, як виступила, але не всі вправи вдалося виконати. Виступала Христина з м'ячем. Мені дуже подобається спорт. Я не дотягнула поворот в захвата і не зробила два шаневрізки. Думаю, що добре, але є теж сильні дівчата. Тренер Христини Берник Анастасія Гуменюк каже, цього року учасниці виступили краще, ніж торік. Результатом задоволена. На відкритий Кубок міста приїхала з командою із 22 учасників втретє. У нас є 5 предметів. Це скакалка, обруч, м'яч, булава. Є чим важче предмет, наприклад, булави, важчий предмет, ніж м'яч, наприклад. Да? Тобто це залежить від предмету і від дитини. Змагання рівнем стали краще, ніж в тому році. І, в принципі, діти з кожним роком ростуть і ростуть. Достатній рівень. Мама учасниці з Хмельницького Альона Мазепа каже, це важкий вид спорту, потребує постійних тренувань. До цих змагань готувались місяць. Тренування з художньої гімнастики відвідують 4 рази на тиждень. Це чудовий вид спорту, і фізична підготовка, і красивий. Я дуже задоволена, і фігура чудова. Вид спорту важкий, але воно того варто. Дуже мене радують результати, і дитина задоволена, ну і я як мама задоволена. Вероніка Мазепа займається художньою гімнастикою 4 роки. Найбільше подобається виступати з м'ячем, розповідає дівчина. Я люблю завжди медалі заробляти і з предметом виступати, з м'ячем. Такі змагання є чудовим досвідом для учасників, говорить тренер з художньої гімнастики Оксана Литкіна.
Ті дітки навіть переможці, вони все одно це досвід вони отримують обов'язково для майбутнього, для майбутніх змагань, для майбутніх тренувань. Ну, роблять висновки, тому що помилки допускають всі. Ті учасники, які набрали високі результати на відкритому Кубку міста з художньої гімнастики, отримали право виступати на чемпіонаті області, який відбудеться за місяць, каже головний суддя відкритого Кубку міста з художньої гімнастики Олена Реп'єва. На відкритому Кубку міста з художньої гімнастики в цьому році приймає участь 460 дітей з 28 команд зі всієї території України. До нас приїхало багато команд з Києва, з Дніпра команда, з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Калинівки, з Рівного дві команди. Діти, які на цьому чемпіонаті покажуть гарні результати, вони мають змогу виступати на чемпіонаті області, який вже відбудеться за місяць. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Наступний інформаційний випуск вийде в ефір Суспільного о 13:30. До зустрічі.